На порядку денному сесійного засідання 9 основних питань. Перші 3 були розглянуті за лічені хвилини. Це реорганізація селищних та сільських рад, які приєдналися до Селидового, присвоєння міському голові рангу та надбавки за вислугу років. Далі – обрання секретаря. Я пропоную обрати секретарем міської ради депутата Катаполізаційної платформи «За життя» Павленка Львова Сіву. Голосували таємно і досить швидко. Рахували також недовго. Проголосували за 11, проти 13, утрималися 2. Павленко Люба Васильівна не визначається обраним секретарем міської ради. Поки комісія рахувала голоси, депутати написали звернення до міського голови, в якому запропонували свою кандидатуру на посаду секретаря міськради. Сухова Руслана Михайловича. Значить, підписалися 15 депутатів. Але мер неочікувано оголосив перерву. Оголошую перерву в течение 30 хвилин. А повернувшись до зали засідань через півгодини, Віталій Нєшин повідомив про ще одну перерву на невизначений час. По регламенту, прийнятим Селидовським городським советом, он имеет право вынести перерыв только после 2 часов работы на 30 минут и только по согласованию с депутатским корпусом. На мене особисто дивує ставлення міського голови до депутатського корпусу. Не подаються повні проекти рішень для депутатів. Депутатам пропонується шукати проекти рішень, які виносяться на сесії на сайті. Я, наприклад, не всі проекти рішення, які були у порядку денному, знайшов на сайті. Є таке поняття, як робота. Є таке поняття, як люди, які залежать від діяльності нашої командної роботи. Третя сесія Селидівської міської ради і знову невдала. Міський голова та депутатський корпус ніяк не можуть дійти згоди та вирішити найголовніші питання для міста.